Жителі сіл Кустичі, Туричани та Доліби, що входять до Турійської громади, скаржаться на відсутність автобусного сполучення. Місцева мешканка Людмила Радчук говорить, громадський транспорт перестав їздити до них з березня 2021 року. Я беру велосипеда, виїжджаю в Соловичі, ставлю в людей велосипеда і їду, куди треба потреба. Чи в лікарню в Коваль, чи в Турійськ, чи щось закупити. Я їду, я інвалід по зору. І я мушу їхати, бо як мені треба в лікарню. Син велосипедом добирається на роботу. Дуже важко. Бо як ходив в автобусах, хоч легше було добиратися. Три десятки мешканців навколишніх сіл зібралися, щоб розповісти про проблему, з якою зіштовхнулися. Жителька Туричан Леся Бондарук говорить, від їхнього села до Соловичів, де курсують автобуси, діставатися 12 кілометрів. У нас пенсіонерів більша частина. Плюс до того більшість чоловіків з Туричан забрали воювати. Невже ми не заслуговуємо того, щоб до нас пустили рейс? Невже наших два, тих, що загинули чоловіка, і їхні родини не заслуговують на те, щоб нам зробили дорогу, щоб це все зробили? Я розумію, що це не на часі, але це має бути якось, ну, по-людськи. Ми ж люди, правильно, ми ж не можемо піти в якийсь первісно-общинний лад. Боже, ми ж не плем'я Доліби, ми село Доліби. Селяни від 2021 року безрезультатно зверталися до місцевої та обласної влади з проханням організувати автобусне сполучення, каже місцева жителька Ольга Токарська. Наймати авто, говорить, дорого. Це з Доліб 400 гривень, а з Туричан це до трас, тільки до траси 12 кілометрів, з Овлична 18 кілометрів, вони платять більше, 450. Так як немає перевізника, ніхто не хоче сюди їхати, бо у нас типа погана дорога. Зі слів старости Долібівського округу Тетяни Чайки, без автобусного сполучення орієнтовно 1200 людей, крім трьох сіл Турійської громади і село Овлочин Овадньівської. Перевізник відмовився. Нам треба просто шукати перевізника, який би згідний був їздити цим маршрутом. Скільки приїжджаю в Турійську селищну раду, завжди заходжу до голови Олексія Миколайовича, і з ним весь час дзвонимо. Ну вони сказали, що у вас нема перевізника, ніхто не подає документів на тендер. Я мала мову і старостою Овлочинської громади, щоб разом, ну, якось зробити цей рейс. Ну, так само віз і нині там. Перевізник Ігор Буднік, який виграв тендер на перевезення цими селами, телефоном розповів, що не виїхав на маршрут, бо згорів автобус. Поки, каже, він та інші перевізники працювати тут наміру не мають з кількох причин. Головна ситуація, що розділилися ОТГ, і останні села з нами вже не будуть їздити в Туріст, вони вже будуть їздити до свого ОТГ. А два села там забирати, я не знаю, чи то рентабельно буде чи ні. Я планував їздити меншим бусиком, 18-місним. Але на нього знов потрібна дорога така, щоб більш-менш нормальна була. Щоб якби не було війни, то може, можливо, хтось не спробував. Керівник обласного відділу транспорту Назар Романюк говорить, під час воєнного стану перевізників призначають на маршрути без конкурсів. Каже, чекає ініціативи від місцевої громади, щоб разом вирішити питання. Сьогодні треба змінити той маршрут. Раз він зараз так не рентабельний, значить, можливо, треба продовжити його, щоб він їздив в Луцьк, а не тільки в межах там територіальної громади або доїжджаючи до Камінь-Каширська чи до Ковеля. Треба подумати, як правильно їхати, щоб забезпечити той пасажиропотік, а не кататися туди-сюди, палити пальне. Зі слів Назара Романюка, відновлення автобусного сполучення в селах може зайняти кілька тижнів. Спершу фахівці відділу займуться вивченням цього питання. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.